Перший український холостяк був фундаментальний. Як то кажуть, перший сезон мав найбільше врізатися у пам'ять, а його зірки мали сяяти найяскравіше. Але відтоді минуло більше 10 років. Не за горами навіть 15-річчя. Змінився проект, життя змінилося. Не було ще Інстаграму, Ютуб був не настільки популярний, а зараз у кожної зірки є свій канал. Нині проект «Холостяк» переживає друге відродження, тим паче з появою спін-оффа «Холостячки». Деякі учасниці нещодавніх сезонів навіть не бачили початкових холостяків, тому що були ще зовсім маленькими. А ви пам'ятаєте перші сезони? Напишіть у коментарях. А я вам зараз нагадаю. В першому сезоні холостяком був Чмерковський Максим Олександрович, українсько-американський танцюрист, родом із Одеси, чемпіон із латинських танців, хореограф, інструктор, телеведучий та кіноактор. Один із найзавидніших холостяків світу за версією американського журналу People. Став відомим після участі у ролі професійного танцюриста у американському телевізійному проєкті «Танці з зірками», до якого приєднався у другому сезоні. Взявши участь у 10 сезонах програми, він танцював з такими зірками, як Кірсті Еллі, Тіа Карере та навіть Дженніфер Лопес. На одну сцену самою Дженніфер Лопес, а може і не лише сцену.